завдяки нашим військовим, ми не відчували, що це є війна, велика війна. Але рік назад в кожну сім'ю, в кожний дім це страшне слово війшло. І ось минулий рік – це для нас рік віри. Віри в Господа Бога, яку ми не втратили, а багато хто із нас знайшов. Одного разу дитя запитало священника, от ми віримо в Бога. В кого вірить Бог? І у відповідь дитя почуло слова, що Бог вірить у людину. Так, як в П'ятикнижі Мойсеєвому написано, що ось я перед тобою добро і зло. Вибери добро і буде жити. Бог вірить в кожного із нас, що ми зробимо правильний вибір. Рік назад нам не давали кілька днів. В наших військових не вірив ніхто, крім нас. Якщо ви, будучи з ними, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Слава Богу! Дякую всім за спільну молитву і прошу, в кого є можливість, в кого є час, сьогодні відвідати кладовище, відвідати ті місця, де невинно загинули наші родичі, близькі, земляки, щоб віддати їм шану, згадати молитовно про них. Лютого триває 365 днів, а більше 8 років фактично триває повномасштабне вторгнення, триває війна, розв'язана Російською Федерацією. І про це ми повинні говорити, пам'ятати і наголошувати всьому світу, світовій спільноті, що в цій війні може бути лише перемога, наша спільна перемога. Хоча лунають певні натяки, щоб домовлятися. Я думаю, що весь світ вже зрозумів, що з Росією домовлятися точно не варто. Росія, як орда, розуміє лише силу. Весь цивілізований світ має цю силу продемонструвати. З нашого будинку було видно, як летять вертольоти над Гостомелем. Тобто бачив з першої хвилини початок цієї війни і жалко людей, які невинно загинули. Хто йшов, може бути, в міську раду за якоюсь поміччю, хто, може, збирався виїжджати з Бучі, але були розстріляні безвинні люди. Очі наші мені то ради, Господи помил, Господи помил, Господи помил, слава Ці, Сини, Святому Духу, нині повсякчас і навіки. Я надіялася, що мій чоловік живий,
Ну, на жаль, він загинув. Це місце для нас, для родичів, воно дуже рідне, і тому що наші хлопці тут пролежали місяць, поки не звільнилася наша земля від російських військ. Ми сюди приходимо для того, щоб віддати шану, світлу пам'ять нашим рідним і близьким. Після четвертого я подзвонив йому на роботу, кажу, як там, що там на роботі. Він каже, нас відпустили з роботи, каже, війна, я вже в теробороні. 24-го вже зразу він з роботи і записався в тероборону. 4 числа в 6.18 він прислав мені смс-ку. Нас спас дід, 8 чоловік. Виходити на зв'язку не можу, не дзвоню, я перезвоню. І все, от це остання була смс-ка. Ну, от цей котенко, який в очках справа вниз. Їх розстріляли 4-го, але ми не знали, і думали 5-го, так і записали всі 5-го числа. Все вони тут лежали. Лежать. А ти? Я тепер йшла. Побачите, вон сліди на сходах є сліди від кулі, які залишилися від того, як вони розстріляли наших хлопців.